Це Михайло Голова, який з 3 місяців виховує сина Миколу, якому наразі 3,5 роки. Живуть в Ужгороді. 3 місяців з дитиною займаюся я. Як лікарів відвідують, так і все необхідне. Лікарі жодного разу за 3,5 роки дитину, маму, в медичних закладах не бачили. А тому дитина проживала зі мною, займався вихованням я. 2 роки тому дружина виїхала за кордон працювати в Словаччину. Дитина зі мною. Після того, як вона виїхала за кордон, було питання, щоб ми проживали разом, якби вона зробить документи, щоб ми переїхали туди жити. Чоловік каже, погодився на умови дружини, але їздив на роботу в Ужгород, а син відвідував дитячий садочок у Словаччині. Через місяць приїхав, дитина хвора була, після чого я змушений був її вивезти, завезти в Україну. Так як в дружини немає часу займатися дитиною, бо вона зранку до вечора працює в клініці медичній і також має на утриманні неповнолітнього сина, якому 9 років. Ніхто за ним реально ніякої догляду за ним не надавалося догляду, як за дитиною, як потрібно надавати було. Відтоді пан Михайло піклується про свого сина сам. Проте каже, що мати проти, хоче, щоб син жив з нею у Словаччині. Тому й виник конфлікт інтересів щодо місця проживання дитини. Дитина є громадянином України. Відвідує в Ужгороді дошкільний навчальний заклад, характеризується позитивно. В дитячому дошкільному навчальному закладі жодного разу маму не бачили, мама ні разу за рік в дошкільний навчальний заклад не з'явилася. У лікарів мама з дитиною не була, ні одної прививки щодо дитина, яка потребує як до першопочаткової прививки, так і до... перед тим, як йти в садок, мама не знає взагалі про прививки, не цікавилася, як станом здоров'я, так і всім остальним. А тепер, як вже дитина підросла, вони хочуть забрати. Справді, мати, яка родом із Тячівщини, звернулася до опікунської ради при Тячівській РДА, аби розглянути її справу. Знімальну групу туди не впустили. Я заперечую. Я представляю інтереси матері. Хочу заявити, що це стосується особистих їхніх інтересів, оскільки, щоб комісія прийняла рішення, ми повинні показати обличчя однієї сторони, обличчя другої сторони, що послужить підставою вам для прийняття рішення. А тому ми заперечуємо проти цього. Можуть бути моменти, які не повинні виходити за межі комісії або сторін. Одна сторона заперечує, значить, без висвітлення даної розгляду в прямому записі. Будьте добрі. Дочекалися закінчення засідання комісії, аби дізнатися результат та поспілкуватися з мамою, адже для об'єктивності її думка необхідна. Проте жінка категорично відмовилася від коментарів. Її адвокат також. Я своє особисто не коментую дитини. Все пройшло добре. Дитина була щаслива. Вона звернулася за місце проживання. Ми такий висновок надати не можемо. Ми можемо дати, комісія може дати тільки висновок, акт обстеження місця реєстрації матері, що воно відповідає умовам проживання дитини і це. Тільки такий. А висновок? На даний час, можливо, суду на хай звертаються в суд. Попередньо є один висновок Ужгородського служби у справах дітей, органи опіки. Не можуть бути 2 висновки. Пойміть ви правильно, ніхто із членів комісії не візьме на себе відповідальність винести другий висновок. Справді, батько показав купу документів, серед яких висновок органу опіки та піклування Ужгородської міської ради, який визначив місце проживання Миколи з батьком, враховуючи інтереси малолітньої дитини. В тому, що я не даю батька, це все неправда. Я сказав, будь ласка, в будь-який час приходи, бери дитину. Але, будь ласка, коли ти йдеш за дитиною, в першу чергу, підхід знайти до дитини, щоб дитина не плакала, щоб дитина не травмується. А в другу чергу повідомляти хоч за день, за два. Ви розумієте, я цілий тиждень, я теж працюю. Кожний ранок я дитину вожу в садок, забираю, обезпечую, годую. І в нас ми собі будуємо протягом тижня якісь вихідні. А вона так, вона приїхала в п'ятницю, і мені за півгодини дзвонять. Алло, я забираю малу. Кажу, хвилинку, у нас теж є ж плани заплановані. Перезвони, будь ласка, мені за день, за два, її батькам. На що вони мені відповіли? З тобою ніхто нічого не буде домовлятися. Батьки офіційно розлучені з травня 2019 року. Розірвання шлюбу ініціювала жінка. До слова, мати й досі проживає у Словаччині. Офіційно працює там. А до опікунської комісії Тячівської РДА звернулася з проханням, щоб син проживав у селі Біловарці з її батьками, тобто з бабусею та дідусем. Якщо батьки
бажають питання вирішити з дитиною, то вони мають два варіанти. Це досудовий варіант на основі власної спільної домовленості, може бути усно, може бути під нотаріальне посвідчення, або це питання вирішується на підставі рішення суду або попереднього органу опіки і піклування. Документи на дитину, якщо є про розірвання шлюбу, характеристики з місця роботи, з місця проживання, якщо дитина відвідує навчальний певний заклад, довідки про те, що дитина відвідує заклад, характеристики, якщо пов'язано з станом здоров'я, певні якісь документи. І відповідно до сімейного кодексу, закон про охорону дитинства, приймається рішення про визначення місця проживання, враховуючи всі відповідно фактори. Але пріоритетне право – це інтереси відповідно дитини. Мати має право оскаржувати рішення опікунської комісії у судовому порядку. А поки Микола буде проживати з батьком, який надалі буде відстоювати інтереси дитини. Варто додати, при визначенні місця проживання малолітньої в Україні його думка в суді враховується у 10-літньому віці, а є визначальною у 14 років.